На Закарпатті судитимуть групу працівників лісгоспу за організацію незаконних рубок лісу зі збитками більше 5 мільйонів гривень. Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо 4 членів організованої групи з-поміж працівників лісоохорони ДП «Мокрянське ЛМГ». Чоловікам інкримінують перевищення службових повноважень, незаконну порубку лісу, а також підроблення офіційних документів. За даними слідства, лісничий розробив план здійснення незаконних рубок на території увіреного йому лісництва з подальшою реалізацією деревини. До такої діяльності залучив підлеглих – помічника лісничого, майстра лісу і провідного інженера лісових культур. Досудове розслідування завершено і матеріали скеровані до Тячівського райсуду. За останні роки на Закарпатті вперше судитимуть саме організовану групу працівників лісгоспу за допущені незаконні порубки, повідомляє Закарпатська обласна прокуратура.